Я не хотів перебивати скайпи, бо це дуже заслужені люди, справді, говорять, які в ресурсі війни перебувають і в професійно, і так далі. Ми перейшли в фазу багатьох чому вже. І насправді ліміт отого первинної всепідтримки, він потрошки спласає. Це є нормально, це добре, цього не потрібно боятися. І здорові суспільства повинні ставити, безумовно, багато чому, не з міркувань комусь щось там докоряти і так далі, а просто робити аналітику для себе про якість управління своєї влади, яка в умовах війни вже не є політичною, а є військовою чи військово-політичною. Тут багато різних причин. Тут наш колега-депутат з'ясовував і згадав навіть стіну Яценюка, за яку, я думаю, того Арсенія Петровича давно треба було вже і притягнути до кримінальної відповідальності. Тому що якщо ми з'ясуємо, скільки по собівартості коштує один метр звичайної сітки, то ми, певно, прозріємо взагалі. Ми думаємо, напевно, у нас буде найдорожча сітка, певно, на планеті Земля, або, може, і всьому тому чумацькому шляху. А одна із причин дуже проста. Тому що хтось хотів заробляти гроші на великому будівництві, скорочувати бюджети на оборону, знімати з передової аеророзвідувальну функцію і контрснайперську, і так далі. І бавитися в велику економіку. І думати, що він буде розвивати країну в умовах, коли з усього світу приходять повідомлення, твою країну збираються знищувати. Отак блимало, і всі західні розвідки про це говорили. Тому всі чому насправді впираються в, ну, ось в це неспростовне. На превеликий жаль, для мене українська влада не народилася 24 лютого зранку. На превеликий жаль, для мене вона як лишилася малопрофесійною, такою є. І тому пан Кривонос, яким ми з паном генералом робили інтерв'ю рік тому, ще в умовах умовного миру, і він просто волав і кричав, коли починалися тільки законопроекти про тероборону. Це ж явище останнього року раптом. Він просив людей включатися в цей процес. Він просив владу нарешті робити це якісно, продумувати, вчити суспільство, ну от просто бути в умовах війни, поведінкові елементарні рефлекси прививати в умовах війни. І це насправді було непочутим до 24 числа. Оце і є відповідь на питання «чому?». Зараз ми це питання закриваємо і так далі. Стосовно НАТО, я хочу сказати, бо це ж поворотні речі. Тут абсолютно мої колеги вже все сказали. Я взагалі, коли був це скайп з секретарем РНБО, я неспроста і недаремно його запитував саме про НАТО. Тому що мені розходиться, щоб це було, власне, консолідованою позицією всієї української влади, як кулака одного. Він сказав, що не може розписуватися за всіх. Він сказав, що він, це його думка, бо він розумна людина, він, вага його слів дуже важлива, він зробив все правильно, йому респект абсолютно. А я при тому хочу продовжувати цю тему, тому що такої кількості амплітуди від антагоністичного заперечення НАТО до НАТО, алелуя, НАТО найкраще, жодна країна не мала за всю історію. І ми маємо пам'ятати, що ми є та країна, яка пройшла шлях від зриву Януковича, коли вже от перо стояло. Ще в 7-му чи 8-му році. Це, виявляєте, це 15 років тому. Ми б вже давно це все зробили. До зараз включення вступу НАТО в Конституцію. Ми оці качелі, каруселі постійно приходимо, і коли взагалі я говорю про якесь НАТО, то мені одразу вигулькує якийсь такий, знаєте, образ якоїсь такої бабушки, розумієте, яка там пере, розумієте, ці одноразові свої ті кульочки, розумієте, але тобі все розкаже, яке НАТО плохоє, і чому там НАТО плохоє. Севастополі, Вітренко, на чолі, не пустим НАТО. Абсолютно. А запитає її щось про НАТО, вона тобі буде розказувати типовий набір якоїсь там капіталістичної, отої, просто абсолютно трешу. Тому, мені здається, оце все ще засіло в голови тих людей, які наближені до прийняття рішення в Україні. І мені здається, що в колі вищого істеблішменту є два прояви. Є пронатівські, які є абсолютно адекватні, притомні, професійні. Ми це почули. І є антинатівське крило, яке завжди буде зав'язано питомо на якусь агентуру ще ворожої держави.
І воно є. І воно пише статті в якийсь там фінаншал, там кудись там буде в Bloomberg писати статті і розміщати. Тому що в нас це крило є. Тому що в нас далі стереотипи відносно НАТО, що далі радянські живуть. І радянські ці всі наративи нам запихаються. Я тему НАТО взагалі хотів би закрити одною простою річчю. Заявкою України на вступ НАТО. І забудьте про це. Норма в Конституції – це добре, але це намір. Це евентуальна дійсність. Заявка. Заявка. Це значить, що Україна має подати заявку, яка буде лежати на столі. Це буде фактично публічною прокламацією свого наміру. Це зовсім міняє ціну, масштаби і цінність війни. І все. І теми НАТО ми не будемо мати. І дійсно політична складова по претензіях відносно НАТО, от колега це говорив, це окрема тема, в окремий кейс ми її виносимо, тому що зараз я бачу тотальний саботаж всіх євросоюзівських і всіх пронатівських процесів. Особливо, які стосуються антикорупційного, і особливо, які стосуються прозорості адміністрування судівські. І звітності за розтрату грошей. В цих питаннях є люди в українській владі, які будуть намертво стояти і до останнього казати «ні», будуть придумувати сотні причин. Тому всі ці питання, чому, насправді, ми відкладаємо на потім, але ну, суспільство повинно трошки якось, мені здається, правильно до цього ставитися і розуміти, що насправді є в нас значно вищі цілі, ніж бажання якихось окремих невдоволених осіб, на яких зачекався, напевно, той картель, який вже прям не може дочекатися ще нового траншу на якусь там кільцеву дорогу в обхід прозоро. Мені здається, ці речі не можна співставляти. І це є давайте... злочинно ставити на одні шальки терезів безпеку твоєї країни. Тому що без НАТО просто ну, зітруть з лиця землі, вибачте. Не буде... І якісь там свої інтересики, бо їм там хочеться рулити бюджетами і нікому не звітуватися. Мені здається, це вже підходить цей момент, це, напевно, питання на осінь. Підходить цей момент, коли про це будемо говорити і доведеться все ж таки ставити ці питання як. Остап Дроздов, десь підсумовуючи цей ефір, я готуючись до нього, я прочитав ваш пост, і він мені запам'ятався. Насправді, з одного боку, ми кажемо так, що українська армія мотивована, а російська армія не зовсім розуміє, що вона робить. Але з іншого боку, ми ж розуміємо, що великі імперії в хорошому розумінні завжди намагаються воювати іншими національностями, про що ви писали. Росіяни втрачають ті народності, які, на жаль, не дуже цікавлять президента Путіна. Так? Можливо, навпаки, йому цікаво їх і відфільтрувати, як там небажаних елементів з Донецької та Луганської так званих народних республік, коли вони мобілізовували там музикантів, які там буквально там за добу помирали. А от Україна втрачає найкращих. І це також дуже важливий аспект війни, в якому нам перетиснути Російську Федерацію буде складно. От як там перетиснути? Це дуже фатальне і трагічне насправді запитання, тому що я коли завжди чую ті теоретизування на тему, ну, скільки ще Росії, там, не знаю, треба там, не знаю, тих втрат, бо то ж 40 тисяч мінімум вже є, так? Плюс там тисячі вже і танків, і тих всіх військових бронетехнічних одиниць, і це вже, ну, це вже захмарні цифри. Скільки ще треба втрат, щоб припинити цю бійню? На превеликий жаль, відповідь проста. Ніскільки. Ми маємо справу з безлімітом. Ну, це треба просто зрозуміти. Це, можливо, важко сприймається. Стосовно людських втрат, взагалі це не обговорюється для Росії. Для них 40 тисяч умовних там, оцього біосміття, потолочі, соціального дна, де як не алкаш, то наркоман, то насильник, то людина з природньою схильністю до агресії. І багато родин спекалися і сказали, слава Богу, нарешті забрали того алкаша, то дебоширить і так далі, і так далі. Для них, якраз для країни, яка воює лише периферіями, а вони воюють периферійними народностями і окупованою територією зараз. ДНРі, ЛНРі, діабети. Ну, як там говорять, так? Ну, для них взагалі, в принципі, не рахується. Для них ці 40 тисяч – це є пшик,
Це є навіть покращення демографії, тому що прибирається неліквідне баластне населення, яке є проблемоутворювальне в них в Росії, тому що це є криміналітет, це є агресія і це є гвалт. Тому насправді оця нерелевантність, я взагалі ці цифри, ну ніколи на них не реагую, і я якось боюся навіть їх порівнювати, бо вони взагалі нерелевантні, тому що з нашого боку ми європоорієнтована країна, де все ж таки воїн. Це є все ж таки питання честі, доблесті, внутрішньої культури, високої культури, тому там, перепрошую, найкраще. Проте найгірше. Оце такі, насправді, така ситуація, яка ну, мусить якось теж лягти в розуміння наших громадян, щоб не розкидалися, знаєте, отак якимись такими просто такими якимись заявочками. Так? Тому що це, насправді, ціна надзвичайно велика. А те, що я зараз бачу, я, можливо, то буде моя просто думка, я поділюся лише своїми відчуттями. Я просто бачу, що, воно кажучи, об'єктивно війна перейшла в іншу фазу, в нову. І в цій фазі, на превеликий жаль, ворог поправив свої помилки раз, зосередився на вужчих цілях, а отже на більшій можливості їх реалізувати. А ми ще досі, мені здається, навіть на якомусь такому інертному рівні перебуваємо ще в тій першій фазі, коли була дуже так, такий дуже високий рівень мотивації всього і очікування високих перемог. І насправді воно не співпадає з тою фазою, де вже включилася і геополітика, і де ожила російська дипломатія, яка спала 3-4 місяці, зараз вона включилася. Де включилися всі ті куплені п'ятиколонні центри впливу Росії по Європі, які в першій місяці принишкли від того первісного такого етапу обструкції. І тому просто, коли назовні помінялася сама кон'юнктура війни, мені здається, ми ще трошки не встигли в неї застрибнути. І до нас це прийде, я думаю, ближче до осені, бо в нас просто є зовсім інший мотиваційно такий надламний, надривний якби, рівень, тонус, який зараз нам оцю об'єктивну картину якби, не дозволяє повністю побачити, або подає її як дуже якусь таку негативну, погану, там хтось взагалі записується, все пропальщики і так далі. Я думаю, це є нормальне. Абсолютно ситуація, коли війна як така якийсь об'єктивний процес, він просто має свою синусоїду, і ми не повинні цього лякатися, в нас це все довгостроково і так далі. Я себе до чого готую? Я готую себе, знову ж таки, я не експерт, тільки як громадянин, можу сказати, бо теж живу тут і все включений повною мірою. Я себе готую до умовної осені, до умовного вересня. Бо на Радбезі своєї чорної діри Пуйло говорило саме про вересень, про осінь, якщо вони звернули увагу. А в них у вересні буде відбуватися 11 числа так званий єдиний день голосування. Це великі регіональні вибори, там чуть 15 їх суб'єктах. І я маю таку підозру, що до цього часу Росія буде готувати собі плацдарм для фейкових референдумиків, які, звичайно, казала моя бабця гімна варті, ніхто то не буде визнавати, але по факту. Для того, аби під шумок також собі таку легальну підставу майбутніх анексій влаштовувати, я думаю, що українське керівництво мало би про то знати. І тут зараз, насправді, все залежить саме від Збройних сил України, які до осені все ж таки мали, зробити такий подарунок в тому вигляді, щоб не було в нас тих територій, де будуть проводитися ті фейкові референдуми. А на ще далі, я взагалі кажу, що нам треба перелаштуватися на якісь навіть ізраїльські прецеденти, тому що в Ізраїлі війна 67 років. Це не страшно звучить, можливо, це страшно звучить, але це ж якби люди живуть теж, суспільство живе теж, і держава живе теж. П'ятий день існування проголошення Ізраїлю, у них 5 держав почали війну. І скільки існує ця країна, це буде постійно. І при тому країна теж увійшла в певне русло, розуміючи, що вона в умовах війни, просто своє так, конвеєр життя побудував з урахуванням того, що не існує терміну «після війни». Це тут гарно звучить. «Після війни». Нема такого.
війна може бути цивілізаційно настільки затягнута, враховуючи масштабність ворога і глибину оцього несумісного конфлікту, що у нас тема післявоєнний може бути навіть не до дітей наших застосована. Тому, мені здається, зараз треба з первинного якогось етапу опору, і він є на 200% безумовно відбувся, перейти до етапу на якогось усвідомлення свого місця кожної людини, і держави, і суспільства, і взагалі кожного в умовах оцього якогось довготривалого, такої довготривалої дійсності, де кожна людина має подумати про майбутнє своїх дітей, де держава має нарешті враховувати, що економіка, крім війна, крім зброї мілітарної, має ще й економіку війни, соціалку війни, культуру війни, інформацію війни. І це все є під егідою війни. Але всі ці різнорукі, різносторонні всі фронти, вони є не менш важливі, ніж лише мілітарний і, власне, на фронті. Тому це розмова на дуже довго. І тут не треба цього лякатися. Мені здається, це навпаки навіть шанс. Шанс в умовах викличного стресу перезасновувати все те, що призвело до такої руїни. А в мене, знаєте, що, яка думка з'являється? Почувши і вас, і от Антонюка, про те, що, ну, ми розуміємо, що у нас зараз під час довгої війни якась кількість населення буде, ну, довготривалий термін жити, там, жінки, діти за кордоном. Якщо ми говоримо про Ізраїль, знаєте, в Ізраїлі ціле міністерство є, яке займається інтеграцією мешканців, ну, євреїв, які мешкають в інших країнах, і вони таким чином їх запрошують, там, ну, допомагають освоїтися в державі, а нам, напевно, треба створити якусь певну таку тимчасову структуру, яка буде піклуватися про тих, хто знаходиться за межами нашої держави, ну, щоб вони не відривалися взагалі від України. То вони розуміли, вони українці, які тимчасово у Ризі, в Варшаві, Кракові, неважливо. Ну, я не можу це самі держави вирішувати, але мені це є десь на пізніше. Стосовно цієї так званої п'ятої хвилі міграції, я до неї ставлюся дуже з великою обережністю. Вона є дуже некрасива і непродуктивна. Звідси поїхали не заробітчани, які були четвертою хвилею, і не проукраїнські, а дуже часто люди з породи «какая разниця», і це треба теж розуміти. Вони спотворюють думку про українців в Європі, негативний бік. І до кінця року я очікую погіршення ставлення європейської спільноти на побутовому рівні до українців. Через те, що українці будуть тікати від російських ракет через тисячі кілометрів, щоб в Європі примикати до російських діаспор і шукати школу навчання руським язиком для своєї дитини, бо інакше щось вони не годні. І тому це велике питання, яким чином наша п'ята еміграція зможе пронести гарну, красиву портретистику українця як жертви. Тому що кількість неадеквату зашкалює. Величезна кількість людей, які розцінюють зараз еміграцію винятково, щоб просто туди виїхати, бо раніше так не випадало, і використовують війну як причину. Це теж великий відсоток. Це не применшує там болю і страждання тих людей. Але на загал, якщо дивимося цинічно, з точки зору держави, відсотків 70 тих людей, які виїхали, не повернуться. Я так думаю. І це є загальна статистика всіх міграційних процесів. Зазвичай, коли йде груба міграція, відсотків 70 потім десь розчиняються. Тому що починають закорінюватися, якщо хтось знаходить роботу, він розуміє, що тут він і не знайде. Більшість людей, які вже просто не мають куди вертатися, там взагалі в один кінець дороги. Тому насправді це є велике питання, як нам адаптувати оце українство, яке зараз є таке воєнне українство, яке, по великому рахунку, не представляє українську ідентичність. І європеєць по тих людях не може сказати, що перед ним українець. Бо він три рази має перепитати, хто ти є, ну, щоб зрозуміти, звідки ти є. Тому що, коли він чує російську мову, ну, то в нього перша думка, що це якась російська меншина завітала в них в магістрат. Тому, насправді, це питання ще на майбутнє. Я би на це поки що закрив повністю цю тему. Я би на це махнув рукою. Держава поки не в змозі запропонувати цим людям повернення сюди. Якщо людям є можливість виживати, знайти себе в Європі, ну це є теж вибір, я до нього ставлюся з повагою. Єдине, що я би хотів все ж таки, аби портрет українця в Європі тримався високо.
Бо з тим є проблеми. З тим є проблеми, і про це вже європейці пишуть свої, на своїх шпальтах. Це вже починає бути якимось таким притчою в язицях. І це є таке, ну, якби самозавдання для нас самих, якось таки тримати цю марку і вже, ну, зовсім якось, знаєте. У мене є такий жарт в одної знайомої, що дуже шкода, що в Дубліні, в Берліні, у Франкфурті нема скотчів отут, щоб відрізнити тебе від руського. Бо приходиш на вокзал, і ти не знаєш, на кого ти, запитаєш, звідки цей поїзд, коли чуєш руський язик. А може то з Петербурга, а може то з Харкова. А скотч би допоміг. Жарт дуже сумний. Жарт повоєнний, жарт воєнний. Ну, це окрема тема. Мені здається, що поки що не до міністерств. Поки що в нас не стільки вирішених тут, не вирішених питань, що до того поки що не будемо доходити.